Ми зараз перебуваємо в Старому Таражі, це село біля Почаєва. І справа в тому, що село дійсно перспективне, молоде, яке має, до речі, позитивну динаміку народжуваності. Ми зараз перебуваємо тут на відрізку дороги, який є в дуже жахливому стані, тому що біля школи кусок дороги зробили в свій час. Зараз наше завдання є з'єднати її, адже ця така артерія дуже важлива для громади, яка веде в центр села. Тобто там і школа, церква, центр села. І тому, звісно, що це в'їзд в село. І дуже важливо, щоб це якраз доробити вже в цьому році ми передбачили. Дорога знаходиться в жахливому стані, в аварійному стані фактично. Коли ми звернулися до голови обласної ради Михайла Головка з проханням про відремонтування даного участку дороги, він активно зреагував, позитивно. Ми зібрали деяку кількість підписів від мешканців села, які тут користуються тою дорогою також активно. І я сподіваюся, зі слів Михайла Головка, що цей відрізок дороги буде найближчим часом цього року відремонтований. Ми би були щиро вдячні, тому що це таке активне місце, де справді ми їздимо всі. Ми зараз перебуваємо в Почаївській громаді, село Лосятин, це таке велике українське село. Є потреба зараз тут зробити дорогу, якраз в центральній частині села, яка буде, щоб буде з'єднувати з траси і вести до сільської ради, де ФАП перебуває, школа, церква, це все поруч. І тому громада до мене неодноразово зверталася до нашого депутата Тараса Поляниці. І відповідно ми включили в цьому році в перелік якраз тут майже 1 кілометр дороги місцевого значення. Це кошти обласного бюджету, буде робити замовником є наше комунальне підприємство. Хочу від імені жителів нашого села подякувати пану Михайлу, який відгукнувся на те, щоб відремонтувати цей відрізок дороги, який є важливим в селі Лосятин, бо він сполучає дорогу місцевого значення з, по суті, церквою, українською церквою, яка знаходиться символічно на вулиці Шевченка. Практично 480 мільйонів на місцеві дороги обласна рада виділила коштів. Ця сума, я думаю, ще буде більше в перспективі. І ми якраз вибираємо такі найболючіші місця, де сьогодні потрібно громаді підтримати наші села в зв'язку з тим, що місцеві дороги в жахливому стані. От ми можемо подивитися, просто люди кожен день змушені їздити по таких дорогах. Тому зі своєї сторони хотів би сказати, що обласна рада активно в цьому плані буде працювати, то що ми будемо перевіряти виконання якісних робіт, щоб дійсно дороги зроблені були якісно, вчасно. І наше завдання зробити максимально всі дороги, які сьогодні потребують такого негайного ремонту.